Уже понад півроку Білорусі тривають протести проти несправедливого перебування на посту президента Олександра Лукашенка. За цей час було заарештовано 1500 активістів. Проте, незважаючи на посадки та погрози, білоруси продовжують виборювати свою свободу. Акції протесту регулярно проводять в різних країнах. Тож, як світ та Україна підтримують білорусів? Дивіться далі. У Києві за день до повного локдауну білоруси, які зараз живуть в Україні, вийшли на Майдан Незалежності вимагати відставки Лукашенка та підтримати єдність України. Адже днями в Білорусі відбувся автопробіг, учасники якого підтримали новоутворення на тимчасово окупованих територіях, так звані ДНР та ЛНР. Керівництво Білорусі мовчазною згодою повністю підтримує те, що так звані ДНР і ЛНР незалежні. Ми хочемо акцентувати увагу України і українців, що такого не може бути. Наразі в Україні триває виставка білоруського мистецтва «Кожен день». Організатори зазначають, що досвід здобуття свободи у нас і в Білорусі досить різний, і його важливо поважати. Деякі привезли справді з Білорусі. Ми переживали про це, ми не оголошували заздалегідь виставку для того, щоб безпечно переправити сюди художників, художниць і твори. І от коли вони перетнули кордон, то ми змогли вже говорити про це відкрито. Білоруси зібрались і у сусідній Польщі, щоб підтримати своїх земляків. У Варшаві мітингувальники вимагали санкцій проти Лукашенка, запускали в небо біло-червоний ліхтар та співали пісні. Остаться в этой траве, не остаться в этой траве, пожелай мне удачи, пожелай. До традиційних недільних протестів за свободу Білорусі доєднались у Торонто, Едмонтоні, Гельсінкі та Берліні. У Білорусі у березні відбулося понад 1100 політичних затримань, які перетворились на 6,5 тисяч діб арешту на всіх. Правозахисники інформують, що силовики застосовують фізичне насилля до 26% затриманих, а 52% людей відчули на собі психологічний тиск. Тому наразі немає жодних причин припускати, що світові протести на підтримку Білорусі скоро закінчаться. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».